31 березня у Центрі дитячої та юнацької творчості відбулася міська виставка-конкурс з образотворчого мистецтва «Я за чисте місто». Вже визначено переможців і призерів. П'ятий рік поспіль Пирятинська міська рада проводить конкурс дитячих малюнків «Я за чисте місто». До нього залучають учнів загальноосвітніх навчальних закладів Пирятина та вихованців Центру дитячої та юнацької творчості. Роботи дітей представлені у 4 вікових категоріях та у 2 номінаціях – живопис та графіка. Приємно, що кількість дітей, які приймають участь у конкурсі, не зменшується, а збільшується. Шкода, що в цьому році не приймали тільки діти вікової категорії 15-18 років, на відміну від минулого року. У малюнках дітей можна побачити багато креативних ідей та фантазій. Саме головне, що це не просто віртуальна уява про чистоту або збереження довкілля, а в цих малюнках відчувається вже дух нашого міста. Тут є і наша традиційна вежа, яку діти знають, яку пропагують. Тут є і наше Масальське, і наш центр міста, центральна частина. Комісії було працювати і цікаво, і дещо складно. У номінації «Живопис» у віковій категорії від 9 до 11 років переможцями стали Діана Махновська – перше місце, друге – у Катерини Возної, третє місце отримала Валентина Кутченко. У віковій категорії від 12 до 14 років перемогу отримала Катерина Довгопола, друге – Ліза Лисяк, третє – Крістіна Дмитренко. За креативну ідею журі відзначило Оксану Мартиненко з ліцею. В номінації «Графіка» переможців визначали у 3 вікових категоріях – від 7 до 8 років – Анну Скорину, Дарину Шкоду та Діану Чоботарьову. Олександр Романенко, Аліна Красоха та Вікторія Соловей – переможці у віковій категорії від 9 до 11 років. Діти віком від 12 до 14 років – Заріна Тагієва, Роман Олексієнко та Олександра Патраш – отримали перше, друге та третє місця відповідно. Також журі за креативні ідеї у номінації «Графіка» відзначило Володимира Малюкіна, Дмитра Якименка та Віталіну Соснову. Нагородження буде здійснюватися теж традиційно на День міста. Всі учасники, які зайняли перше, друге, третє місце, будуть відзначені подарунками міської ради. Міська виставка-конкурс образотворчого мистецтва став однією з візитівок проєкту співробітництва міської ради та 6 сільських рад. Цим конкурсом зацікавилися не тільки наші містяни, але ми пропагуємо і на рівні інших міст. До речі, коли в нас були відвідані і комітетські слухання минулого року, то комітет Верховної Ради, його представники були дуже зацікавлені ним. Крім того, в нас в програмі приймає участь і дитячий садок «Сонечко», які також дбають про чистоту нашого міста та екологічне виховання дітей. Тому було вирішено у наступному році залучити до конкурсу й дошкільні навчальні заклади міста.